Вирішення питання взяття під варту Романа Насірова розтягнулося майже на 4 доби. І українці стежили за цим, наче за улюбленим серіалом. Сюжет про зловживання владою і службовим становищем, завдання збитків державі на понад мільярд гривень. Головні герої – корупційний спрут та борці з корупцією. Справу затягувала суддя Солом'янського суду міста Києва, яка після самоусунення не призначила чергового суддю. Захист Насірова зі свого боку подавав клопотання за клопотанням, які не мали жодного стосунку до справи. Для огляду відповідне спочатку заходу медичного. Експерт Центру політико-правових реформ Олександр Манчук уважно слідкував за судовою справою. Те, що люди, які мають здійснювати правосуддя, навпаки йому заважають, громадського активіста обурює. Чому, наприклад, би в Німеччині і Франції чи Сполучених Штатах адвокати би себе так не вели? Одного звернення зі сторони прокурора чи суду, що такий-то адвокат подав необґрунтоване клопотання, було б достатньо, щоб його бар асоціейшн, то це, да, його спілка адвокатів би розглянула це дисциплінарне питання. І якщо би знайшла підстави, вони очищають оцю білу чи чорну ворону свого стада. Цей випадок учергово показав, каже Банчук, наскільки судова влада в Україні не підготовлена ухвалювати швидкі рішення. Навіть коли йдеться лише про досудовий розгляд. Не слід на них очікувати і після того, як почнуться слухання по суті справи. Вироки, на які так очікує громадськість, можуть і не відбутись. Проблема в судовій владі, що судді будуть довго тягнути, як по менших категоріях посадовців, які є в і справи, які вже завершені антикорупційним бюро, поки що нема результату. Навіть є конкретні справи, де там вже рік лежить справа в суді, вони не можуть призначити справу під різними приводами. І ми не можемо нічого з судовою владою зробити, тому що будь-які там політики чи громадськість, вони можуть оцінити, що це вплив на нас незаконний. Однак вже те, що затримали особу, яка пов'язана з політичною верхівкою держави, демонструє – недоторканних нині немає. І якщо провину Романа Насірова таки доведуть, то йому може загрожувати від 3 до 6 років позбавлення волі.